живете, як в часи НКВД. Не можна говорити. Я, напевно, тут сама вільна людина, не дивлячись на цю клітку, в якій я сижу. Я от хочу задати питання. В Росії президент, він взагалі дурак чи падлюка? Тому що якщо він сам вірить в те, що росіянам добре живеться, то він дурак. Може, добрий, але дурак. А от якщо він хоче, щоб росіяни в це вірили, то він падлюка.